А ми зараз на зв'язку речник Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. Пане Валерію, добрий день вам. Добрий день, пані Яно. Розкажіть нам загально про ситуацію на Таврійському напрямку. Чи відбулися там якісь відчутні зміни за останню добу? На Таврійському напрямку Сили оборони системно вибивають ворога з позиції, продовжують просування вперед. Динаміка не змінилася. Тиснемо в наступі, даємо відсіч в обороні, знищуємо особовий склад російських окупаційних військ, їхнє озброєння та техніку. За минулу добу підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони Таврійського напрямку виконали понад 1550 вогневих завдань. Йдеться як про контрбатарейну боротьбу, так і про роботу по плановим цілям, які були виявлені раніше. Групи вогневого враження добре працюють по ворожих тилах і логістиці. Маємо технічні можливості далеко бачити та далеко вражати. Втрати ворога в живій силі склали безповоротні, тобто вбитими 86 окупантів, санітарні, тобто поранені 162 окупантів. Знову відзначились підрозділи радіоелектронної боротьби. За минулу добу нашими РЕБами було захоплено дві повітряні цілі. Йдеться про два захоплені безпілотні літальні апарати «Орлан-10». Знищено 25 одиниць озброєння та військової техніки противника, зокрема, дві одиниці бойова броньована машина, 12 артилерійських систем та мінометів, а саме три гармати Д-30, гармата 2А-36 «Гіацинт-Б», також засоби ППО, зенітно-ракетний комплекс «Тор», маємо в доробку і знищений РЛС «Зоопарк» та автомобільну техніку, окремо виділяємо, що було знищено 9 складів боєприпасів ворога. Протягом доби ворог 25 разів атакував наші позиції. Найбільше, а саме 17 штурмів, припадає на Мар'їнський напрямок. На Авдіївському напрямку було 2 штурми. Окрім того, ворог здійснив 644 обстрілів, застосовуючи танки, реактивні системи залпового вогню та ствольну артилерію. На Донеччині ворог завдав авіаційного удару в районі Вугледару. Здійснив обстріли понад 15 населених пунктів, серед них Новомихайлівка, Вугледар, Новоукраїнка, Причистівка, Макарівка та Зелене поле Донецької області. На Запоріжжі Оріхів постраждав від авіаційного удару, а також Левадне, Новодарівка та Малинівка потерпіли від обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Новотроїцьке, Гуляйполе, Залізничне, Оріхів, Мала Токмачка, Новоданилівка, Преображенка, Чарівне зазнали артилерійських обстрілів. На сам кінець маємо застереження. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Будьмо пильні. Ну і я одразу нагадаю, що і зараз повітряна тривога у половині українських областей. Повітряне командування попереджало про те, що можливі пуски із стратегічної авіації, тому всюди, де оголошена повітряна тривога, варто на цей сигнал зреагувати. Пане Валерію, наскільки я розумію, Мар'їнка – один із епіцентрів бойових дій у вашій зоні відповідальності. Як там ворог себе проявляє, яку тактику застосовує? Так, саме Мар'їнка залишається найгарячішою точкою. Штурмують там росіяни, представники російських регулярних військ. Штурмують за підтримки Т-72 танка, використовують БМП та БТРи. А також штурми проводяться і без важкої техніки. Раніше, наприклад, ми пам'ятаємо, як використовувалися підрозділи Z, це були м'ясні штурми. А зараз відчувається певна зміна ситуації в тому сенсі, що бережуть свій бойовий, свій особовий склад російські окупанти. На штурм відправляють 3-4 бійців такими локальними маленькими групами з чітким визначеним завданням. І тут дійсно найгарячіше, втім ми даємо гідну відсіч. Все ж таки добре знаємо позиції, на укріплених рубежах давно вже тут перебуваємо. І оборонятися набагато легше, ніж той, хто чинить атаку. І це якби наша перевага. Ну і не зупиняються їхні спроби оточити Авдіївку, наступати з боку Авдіївки. І це відбувається від першого дня повномасштабного вторгнення. Про попередні уже 9 років, я навіть і не згадую, Авдіївка весь час була під вогнем. Яку тут вони собі мету ставлять? Ну, якщо навіть хотіти оточити Авдіївку, і далі що?
такими силами? Ну, мета традиційна, в такий спосіб вони наближаються до адміністративних кордонів Донецької області. От, будуть потім намагатися, втрачаючи позиції в Мар'їнці, вони думають, що ми тоді матимемо слабке місце, можна буде зайти відповідно нам в спину, в тил, на Вугледар, там, тобто там багата фантазія з приводу того, як може розвиватися в подальшому ситуація. Але для початку якби їм потрібно перегризти нашу оборону, з чим вони вже не можуть справитися з січня місяця минулого року точно. От, і наразі так і триватиме, тому що наші бійці не втрачають мотивацію, чітко розуміють, для чого потрібна ця активна наша оборона. Так, ну то най вони вдавляться в спробах перегризти нашу оборону. Це єдине тут побажання. Дякую вам дуже за те, що були з нами. Це Валерій Шершень, речник Сил оборони Таврійського напрямку.